Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Тото Кутуньо, композитор, співак. Piano piano, lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano. Un italiano vero. Шановний Тото, дякуємо за концерт. Це було просто чудово. Ви, коли виконували свою першу пісню, дуже часто дивилися на годинник. Це, до речі, годинник, який вам подарував Берлусконі. І як часто вам в житті хотілося просто взяти і зупинити час? Ну-ну, questo è un Rolex. Ні-ні, це годинник Rolex. Але ви маєте рацію. Свого часу Берлусконі і справді подарував мені годинник. Це цінний подарунок для мене. І я ним дуже дорожу. Тому він зберігається у мене вдома. Я його рідко одягаю. А що стосується вашого запитання про те, чи хочеться мені інколи зупинити час, то я вам так скажу. У будь-якому віці можна знаходити позитивні моменти, навіть у такому вже поважному віці, як мій. Найголовніше – це здоров'я. А ще, щоб була сім'я міцна, не було почуття самотності, та були справжні друзі. Справжні. Якби ви сіли в машину часу і повернулися на 35 років назад, що б хотіли ви змінити в своєму житті і в своїй творчості? Дуже гарне запитання. Ви знаєте, що стосується мого життя професійного, то я, напевно, передусім змінив би свій характер. У мене такий досить сильний характер. Запальний. Можливо, тому, що я просто ненавиджу лицемірство. І дуже емоційно реагую, коли воно трапляється на моєму шляху. А у цьому світі, на жаль, лицемірства дуже багато. Я не можу заплющувати на це очі, не можу мовчати. Тому у мене багато ворогів. І серед журналістів теж. Що стосується приватного життя, то, напевно, хотілося мати б більше дітей. У мене, на жаль, лише одна дитина. Зі своєю благовірною Карлою Тото Кутуньо познайомився влітку 1967 року в містечко Ліньяно-Саб'ядоро, де він був на гастролях. Вже у жовтні 1971-го пара одружилася. І невдовзі дружина нашого нинішнього гостя завагітніла. Але молодятам довелося пережити страшну втрату. Їхня дитина так і не з'явилася на світ. До того ж, лікарі попередили, що Карла не зможе мати дітей. Це був удар для Тото Кутуньо, який завжди мріяв мати багатодітну родину. Згодом вже популярний на той час співак і композитор знайомиться із стюардесою Крістіною, яка народжує йому сина. День, коли на світ з'явився Ніко, наш співрозмовник називає найщасливішим у своєму житті. Але найбільшим коханням свого життя він називає Карлу. Вона зуміла простити йому зраду. І вони досі разом, ось уже понад 30 років. Син Тото Кутуньо, якому вже 19, часто буває разом з ними. Але дружина співака і матір його сина жодного разу і не зустрічалися. Quasi sempre indietro non ritorni. C'è il film di Rocco alla TV. Ви знаєте, коли ви сьогодні сказали, що у вас болить нога, і це тому, що ви грали з сином футбол, жінки, які сиділи у залі, сказали, та ні, це, напевно, він за дівчатами багато бігав. А от у вашому житті були такі моменти, що ви страждали із, за жінок, за дівчат? Знаєте, у цьому сенсі я дуже щаслива людина. Усі жінки, які мене любили, вони мене ніколи не розчаровували. Ніколи. Отож, я не знаю, що таке страждання через жінок. Я не знаю і дякую Богу, що не знаю. Ви пригадуєте, у скільки років вперше закохались? В 10? Не може бути. В 20? А я в 16. Пліткував з українцями, що прийшли на його концерт, наш сьогоднішній гість.
і зізнався. Ми вчилися разом у школі. Її звали Анна Марія. Я геть зовсім втратив голову, і мені так хотілося її поцілувати. Але на цей вчинок я не міг зважитись цілих 6 місяців. І ось одного разу, коли я глянув у її чудові очі і таки її поцілував. Думав, що помру зі страху і хвилювання. І знаєте, що вона сказала у відповідь? Вона запитала: «Ти не міг зробити цього раніше?» Mia, mia, non dirmi che tu vuoi andare via. Mia, nella mente, nel cuore. Mia, nei miei sogni, nel tempo. Mia, non tremar, non aver paura. Non sei un'avventura, sei mia. Nei tuoi sogni proibiti. Mia, nei miei sogni proibiti. Mia, un po' donna, un po' bambina. Sorridi e mi vieni vicina. Тото Кутуньо до України не байдужий. Він говорить про це так щиро, що віриш, це не просто компліменти, які зазвичай артисти говорять тим, хто приходить на їхній концерт. І українці відповідають цьому воістину справжньому італійцеві взаємністю. Квитки на його ювілейний концерт у Києві, найдешевші з яких коштували 300 гривень, навіть у час світової фінансової кризи були розпродані заздалегідь. Понад 3 години, протягом яких він був на сцені, пройшли як одна мить. Для молодих українців, що прийшли його послухати, це була просто зустріч із прекрасним. А для покоління, яке росло на піснях Тото Кутуньо, це була ностальгічна подорож у молоді літа. Подорож сповнена спогадів та найпотаємніших почуттів і хвилювань. Ти співак дуже батька, означає той ресурс, та була моя молодість. Це було час дуже великої любви. Завжди в нашій житті. Твори композитора Тото Кутуньо принесли світову славу багатьом виконавцям. 13 пісень, що стали світовими хітами, він подарував Джо Дассену, 15 – Андріано Челентано. Його музичні презенти були найбажанішими у репертуарі Даліди і Мірей Матьє. Ви подарували десятки пісень дуже відомим співакам. Чому ви це робили? Адже ви самі співак. Це те саме, що я би взяла от вас, як свого героя, і запропонувала зробити програму якійсь іншій журналістці чи іншому каналу. Чому ви це робили? Ви дарували пісні цим відомим людям, а не виконували їх самі? Знаєте, у той час я не хотів сам співати. Якщо чесно, то я і зараз достатньо боязливий, і мене, коли часто запрошують на різні свята в Італії, я трохи такий собі самотній вовк. А заспівав я зовсім випадково. Дарувати свої пісні іншим співакам – це завжди було для мене особливою честю. Я завжди дарував їх тим, кого любив. Ви кажете, що ви випадково заспівали. А як це сталося? У 80-му році я брав участь у фестивалі «Сан-Ремо». Тоді я ще не був відомим і одразу виграв, одразу став переможцем. У мене з'явилась якась відповідальність перед глядачем. І тоді я вже почав виконувати свої пісні. З того часу. На нашій життєвій орбіті нас супроводжують різні люди. Добрі і злі, друзі і вороги. Доброзичливці і заздрісники. Серед справжніх друзів Тото Кутуньо – його колега Андріано Челентано. Я турист пекінезе. Їхня дружба геть начисто спростувала думку про те, що заздрість сильніша за приязнь. Коли наш сьогоднішній гість написав пісню «Справжній італієць» і запропонував її Андріано Челентано, то відповів:
Я не можу прийняти настільки дорогого подарунку. Це буде несправедливо, якщо цю пісню не виконаєш ти сам. Я теж справжній італієць, але ти ще справжніший. Пісню про справжнього італійця у слід за Тото Кутуньо наспівувала уся планета. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano. Кожного співака є зоряний час. Коли був ваш зоряний час? А мій зоряний час? Звичайно, зараз. Тому що кожного разу, коли я зустрічаюся із своїми прихильниками, коли я виступаю на концерті, це для мене як уперше. І кожен раз я почуваюся щасливим на сцені. Для мене час зупиняється. Я відчуваю себе по-справжньому щасливою людиною. Quel vestito da dove sbucato, che impressione vederlo indossato. Когда движение эстрадной музыки постоянно модернизируется, он остается верным классике. И прежде всего это какое-то такое сегодня как бы душевное удовлетворение. У него есть искренность, а искренность артиста, она всегда подкупает. У вас є пісня про долю, а самі ви вірите в долю? І ви пам'ятаєте той момент, коли ви повірили, що кожна людина має долю? Звичайно. Я вважаю, що у кожної людини є своя доля. І тут немає ніяких сумнівів. Моє життя переконало мене у цьому. Чи вірите ви в чудеса? І чи траплялись колись з вами чудеса? Так, дива траплялися у моєму житті. Одне з них було особливо важливим. А можете про нього розказати? Розкажу. Тому що, можливо, чоловіки, які мене зараз бачать, зможуть скористатись моїм досвідом. Це може їм допомогти. Треба частіше звертатися до лікарів, контролювати своє здоров'я, щоб уникнути якихось проблем. 2 роки тому у мене виявили хворобу простати. Я переніс операцію. Це був для мене особливо важкий період життя, оскільки я ніколи до цього взагалі не потрапляв до лікарні. Так, це була дуже, дуже небезпечна ситуація. Я звернувся в лікарню запізно. Це була голландська лікарня. Але мені врятували життя. І це було для мене справжнім дивом. Тому я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до усіх мужчин, які зараз нас дивляться. Чоловіки, будьте уважні до свого здоров'я. La notte e con l'orgoglio io faccio a botte, ti vedo lì fra le sue braccia, le stesse smorfie, la stessa faccia. А ще Тото Кутуньо зізнався, що завжди дружив із спортом. Саме тому ніколи не втрачав спортивної форми. Є багато видів спорту, які він вважає своїми улюбленими. Але на першому місці, як і у кожного справжнього італійця, у нього все-таки футбол. Ci siamo persi tante volte dentro delle stupide bugie. Io e te. Ci siamo amati, odiati per assurde gelosie, fra mille tu, ma senza perché, com'eravamo felici, come si sta.
От я знаю, що ви любите футбол і вболіваєте за Мілан. А чи знайомі ви з Андрієм Шевченком? І цікаво почути вашу думку про нього, як про футболіста, як про спортсмена. Я просто захоплююсь Андрієм Шевченком, як футболістом і як людиною. Це чудова людина і блискучий футболіст. Я був розчарований, звичайно, коли він покинув Мілан. Але зараз він повернувся, і я планую побачитися з ним. Думаю, що це буде дуже скоро, бо я дуже хочу з ним зустрітися. Giorni Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero, sono un italiano. Батько Тото Кутуньо був моряком далекого плавання і сицилійцем за походженням. При народженні батьки дали йому ім'я Сальватори. Але коли він був маленьким, мама кликала його ніжно – Тото. Так Тото він залишився і донині. На жаль, моя мама вже покинула цей світ. Але вона була особлива, а її серце було сповнене доброти. Вона важила десь 105 кілограмів, ріст у неї був трохи більше 170 сантиметрів. І коли я бачу жінок, схожих на неї зовні, мені хочеться співати про маму. Я сто бене con te. E mi diceva, tu sei tutto per me. Он очень, мне кажется, ранимый и такой вот нестандартный человек. Amore, dimmelo tu, cos'è, si addormentava. І дай Боже, щоб він дуже довго співав на радість людям. У 1990 році Тото Кутуньо переміг на Євробаченні. Феномен цієї перемоги був у тому, що він запропонував на цей конкурс пісню не ліричну, а радше політичну, в якій закликав Європу до об'єднання. Io e te sotto lo stesso sole, insieme, unite, unite, you all. На мій погляд, це дуже несправедливо, коли говорять про об'єднану Європу і при цьому обходять Україну. Я завжди і всім говорю, що Україна – це у всіх відношеннях велика держава. І за розміром, і своєю багатою історією, унікальними традиціями. Це воістину європейська держава. І майбутнє об'єднаної Європи неможливе без України. Українським прихильникам таланту Тото Кутуньо подарував свою версію виконання пісні Володимира Івасюка «Червона рута». Це не перший твір, який він виконує українською. І сподіваємося, що не останній. На прощання Тото Кутуньо пообіцяв ще не раз приїхати у наші краї. Тото, ми вам дякуємо за інтерв'ю, зичимо вам, вашій родині міцного-приміцного здоров'я. І якщо у вас є якісь побажання для українських телеглядачів, ми будемо вам вдячні.
Я хотів би подякувати вам, Надія. Ваші цікаві запитання спонукали мене бути відвертим. А зі мною, повірте, це дуже рідко трапляється. Я почувався, як у своїй тарілці. Тому розповів вам навіть про дуже особисті моменти свого життя. Удачі вам! Torni indietro con il tempo, 16 anni già del vento, ricordo il treno e la stazione, il primo amore, che emozione, la stessa età, la stessa scuola, come eri bella, come eri sola, il primo bacio nel portone. E poi la mia prima canzone, la mia musica, musica, dovrei dire così la so, melodia, nel cuore dell'anima, musica, dovrei dire così la so. Torni indietro con il tempo, sei anni sono già del vento, e mangio musica e frittelle, amo la luna, amo le stelle, mio padre con la tromba in mano, mia madre ascolta piano piano, da grande voglio inventare poesie e canzoni da cantare.